Всім привіт, це Сварог Лайт. І зараз я працюю над новою композицією, яка має дуже таку глибинну силу, силу вогню, силу літа. І під час її створення б'ють дуже сильні розряди енергетичні. Я от відчуваю, що дуже сильна йде енергія, яка просто немов відриває мене з цієї буденної сучасності, яка зараз над нами нависла, і просто відносить до самих пращурів в той час, відкриваючи картини з їхнього життя. Сам набір слів в пісні, вона закодована таким чином, щоб внести в якомога менший набір слів великі смисли, великі ключі, великі коди та алгоритми, щоб ми могли, почувши цю пісню, прочитавши її рядки, зрозуміти глибинні смисли тих принципів, за якими жили наші пращури. Це була велика-велика чиста сила, яку всім світом зараз намагаються знищити, загасити цей вогонь. Хтось через нерозуміння, хтось через заздрість, хтось через страх цієї сили. Тому зараз навколо України зосередилась практично весь світ. Далекі країни, такі як Корея, Китай, Японія, Сполучені Штати Америки, Канада. Багато країн Африки, багато країн Близького Сходу, той самий Казахстан, Білорусь, Скандинавія. Всі країни Європи зараз спрямували свій взір саме в Україну. Через це і якось за місяць до війни, я пам'ятаю, як мені прийшли оці слова «Україна в центр галактики». Саме через це я так і назвав Україну, що Україна є центром галактики. Це таке метафорична назва того стану України, що, як ви слухали в минулих роздумах, я розповідав, яке в мене було видіння про те, як Україну готували до якогось обряду. Вона була така велика, висока жінка. І жриці її готували до якогось обряду. Обряду війни, до обряду поховання. І Україна в образі жінки, вона була... Її било розрядами енергії багатьох таких кольорів, які перетікали один в інший. Такими кольорами, яких немає в нас тут, на нашій землі. Нам ці кольори невідомі. Але в інших просторах, вимірах є інші кольори. Є інші відтінки енергії. Якщо людина бачить енергію, вона розуміє, про що я. Тому Україна – центр галактики. І зараз весь світ, от він навколо цього процесу. Тому що від нас зараз залежить хід розвиток подій. І все це відбувається саме заради того, щоб ми пробудилися, щоб ми усвідомили, хто ми. Достатньо навіть небагатьох
достатньо навіть невеликої кількості людей, які зможуть під тиском всіх цих зовнішніх обставин знайти себе і під'єднатися до того древа. Тому з кожним днем відчувається, як петля навколо нашої шиї загальної стискається, як багато різних приходить правил, законів, обмежень навколо людей, і причому всіх. І відбуваються деякі речі, які пояснити не можна, а тому що тут вже логіки немає, логіка вже вся відсутня. Тут вже приходить магічний раціоналізм, яким можна оперувати і усвідомити процес, який відбувається. Сновидіння, які приходять останні тижні, я їх не розповідаю, нічого не записую, тому що я зрозумів, що ця інформація, яку я маю, не всі до неї готові, не всі її сприймають, і не варто, мабуть, все-таки розповідати все. Розповідати якісь такі дуже глибинні сновидіння з різними символізмами, символіками, які приходять. Тому що дехто це сприймає якось дуже специфічно, і мені не хочеться розділяти ці переживання даремно. А ті, хто розуміє ці речі, вони самі відчувають, що відбувається. І які йдуть зміни зараз сильні. Тому на фоні всього цього, всієї цієї маси, енергії, подій, які відбуваються, так само є відповідальність та відчуття того, що потрібно творити, і творити саме таку музику, яка буде брати за руку і просто під'єднувати слухача, людину до коріння безпосередньо, тому що часу дуже мало. Наше величезне дерево, древо роду, воно чекає на кожного. Під'єднавшись до нього, ми можемо черпати з нього нескінченну кількість сил та знань. Тому що до того древа під'єднані всі ми, весь наш рід. І тисячами років наші пращури свій досвід лишали, передавали в це древо. І на його гілях щороку з'являються плоди цих знань. І ці плоди ми можемо зривати та насичуватись усвідомленням, розумінням. Прийде день, прийде час, коли зникнуть всі книги, всі джерела зовнішньої інформації, до яких ми звикли, до яких нас намагалися привчити та зробити нас залежними від них та неспроможними сприймати дійсність без цих книг, без різних джерел інформації. Але прийде час, коли не стане цих книг. І тоді потрібно буде звернутися до своєї крові, до своєї душі, щоб вона давала нам настанови. Тому що душа, вона під'єднана до древа роду безпосередньо. І ми, примножуючи досвід, примножуючи його цвіт, немов бджоли, лишаємо свій досвід в цьому древі для того, щоб наші нащадки, наші пращури так само одночасно могли спілкуватися між собою. Тому що це древо, воно поєднує гіллям
кожного з нас. Якщо взяти сучасною мовою, то це той самий інтернет, який є мережею, який сполучений з багатьма країнами між собою, багатьма користувачами між собою, де є головний сервер, де зберігається вся інформація. І живиться він за рахунок електроенергії. А наше древо живиться за рахунок нас, за рахунок нашої усвідомленості, за рахунок наших душ. Тому, віддаючи цю енергію своїм богам, своєму древу, ми його живимо таким чином. І отримуємо від нього захист, мудрість, знання та настанови. І саме музика особисто для мене є одним з таких інструментів, які здатні пробуджувати людей. Навіть зараз, навіть сьогодні, в цей час масового сну. Але чуючи рідні співи, душа людини, вона не здатна лишатися за замком брехні, яку на нас весь цей час, якою нас закривали, немов мумію. І душа людини починає плакати, вона починає очищуватись, чуючи свої співи, свою музику, яка незрозуміло яким способом, але здатна, як в касті, пробудити магічним ключем від тисячолітнього сну багатьох. Наш спів, народний спів, який є, це велика-велика загадка, це велика сила, яку потрібно постійно прослуховувати. Обрати для себе спів, який підходить для наших душ, і постійно прослуховувати. Це налаштування на древо роду. Я зараз знаходжусь в цьому потоці. Я ще одночасно слухаю цю композицію. І я знаходжуся в ній просто. І мені приходять різні образи, орнаменти і усвідомлення чогось такого, немов такої великої-великої втрати, якоїсь такої безмежної легкості. Одночасно я відчуваю великий сум за пращурами, але з другої сторони я розумію, що я щасливий за них, за те, що вони колись змогли прожити якийсь період життя в такій чистоті, в такій гармонії з природою. Я щиро за них радію, і вони насправді далі там живуть, тому що час — це питання і поняття дуже таке абстрактне. Воно існує для нас, для тих, хто смертний. А ті, хто вже перейшли у вічність, для них немає часу. Для них є тільки відчуття єдності з цим древом, яке уособлює в собі богів, всю силу. У багатьох народів світу було древо, яке було символом єдності між собою. Дуже гарно в фільмі «Аватар» показано. Всі фільми, які знімалися, от такі глибинні, вони всі мали закодовані буквально в собі всю правду, закодовану для того, щоб показувати людям. І навіть правда, яка йшла через багато-багато фільмів, не здатна донести до людей.
всю цю істину. Істина, насправді, вона навколо у всіх цих фільмах і про злі сили, і про добро, вона вся була перед носом. Вона постійно була відкрита. І її тільки побачити потрібно було і прийняти, розпізнати, відчути. Це дуже важлива і цікава гра, коли високі. Коли високі гілля, які біля самого неба, забувають, що вони дуже високо знаходяться. І дуже багато хто їх переконує, що вони насправді вже висохли, що їм вже пора впасти. Починають підпилювати їхні основи від живлення з корінням. Коріння, воно вічне, воно постійно буде живитися від землі, тому що є такі сили незнищенні, які будуть постійно відтворювати життя. Наша культура наших пращурів – це життя, це любов, це життя та енергія. Це відання про смерть, про народження. Але в центрі всього стояло сонце. Якби не було, але центр всього завжди було сонце. Всі святкування, всі події найголовніші, вони всі були пов'язані із сонцем, з видимим Всебогом. І багато богів, які символізують це сонце в різних його аспектах, в різних проявах. Насправді, якщо подивитися на масштаби сонця та землі, а особливо людини, то ми, як маленькі молекули на фоні цього величезного масштабу, і ми, як маленькі частинки, намагаємось пояснити, що таке сонце, намагаємося, оперуємо якимись величезними числами, його вагою і таким іншим. Хоча ми навіть не знаємо, насправді, що знаходиться в землі, тому що все це великі тільки здогадки та гіпотези. Ми навіть про місяць не знаємо нічого. А сонце – це така величезна просто подія. І де воно, і як воно взялось, і як воно працює. Це все унікальне просто явище. Я впевнений, що наші пращури, вони знали дещо більше. Тому була така велика шана сонцю. Тому що окрім того, що воно творить життя, запліднює землю, ярить, як ярило, воно ж, мабуть, таки ще і має зв'язок з нашими душами, з нашими силами внутрішніми. І ми маємо з ним. Але зараз ми поводимось, немов сироти, шукаючи в книгах якихось богів, якісь пояснення. Хоча в нас все, завжди все життя, все перед носом знаходиться. Ми щодня вдихаємо багато повітря і навіть не задумуємось про його цінність, про те, що це є природа, ми ним дихаємо, ми нею дихаємо. Тільки це усвідомлення навіть, воно вже достатньо для того, щоб людина потрапила в цей стан глибокого усвідомлення частини невід'ємності себе від всього цього загального. Зараз, сьогодні, от в наші дні, дуже важливо випромінювати саме ці стани, ці емоції. Це дуже важко, тому що зараз все стискається. І слухаючи музику, я торкаюся до тих велетенських хороводів, до тих незбагнених таємниць співу,
Я бачу, як цілі кола людей, і я не розумію взагалі, чому так? Цей одяг, ці кольори, зорі. Це ж відбувалося не тільки одну ніч. Я бачу, що це відбувалося до такого моменту, доки вони не падали знесилені. Це така була дуже сильна самопожертва. Це відбувалося декілька днів, декілька ночей. До нас дійшли тільки самі такі якісь уривки з того, моменти, які неможливо було знищити. Під страхом смерті, під страхом ганьби люди не знали, як так можна взяти і викинути свої традиції, як так. Вони читали, ходили в церкву, читали Біблію, але не розуміли, як можна відірватися від сонця, від своїх традицій. Тому і, власне, лишилися колядки, Різдво, Великдень, Купайло. Всі ці свята, які є сонцем, які є відображенням причетності до культури сонячної. Про це дуже мало взагалі зараз хтось думає, говорить. Зараз дуже багато проблем у всіх. Але ми думаємо, що це в нас зараз такий унікальний час, коли так багато проблем. Насправді проблеми були завжди. Було дуже багато подій. І лише наш вибір робить головнішими подіями одними над іншими. Що ми обираємо? Чи зрадимо ми природу? Чи оберемо природу і будемо з нею? Тому що сила наших богів, вона передається тільки через природу. Тому ми залежні від природи. Це наша сила і це наша слабкість. І коли знищать природу і все залють асфальтом, то сила наших богів, вона практично зникне. Тому християни, вони побудували церкви, щоб там акумулювати силу, енергію і людей відівчити від природи. Тому що в тих віруваннях, де древніх, де були боги природні, в них не було різних таких храмів. Вони були, але вони були все рівно пов'язані з природою. Вони були, як от на Хортиці в нас, той самий Стоунхендж і таке інше, піраміди. Вони все рівно були пов'язані з сонцем та природою. А церкви, вони відокремились. Вони зі свого боку відводили людей від уваги, від природи, від справжнього Бога, від справжньої сили. Шукаючи десь там далеко невідомого Бога, абстрактного, якогось міфічного, знищили справжнього, той, що є природою, той, що є сонцем. А як можна знищити сонце? Дуже просто. Не сприймати його і не зважати на нього. Сприймати його як належне. Просто як лампочку на небі. Отак можна його знищити. Не бачивши щодня Творця, який щоранку та щовечора від нас йде. По світу гуляє. Але якщо свою увагу та свою свідомість перевчити, то життя стане магічним, стане чудовим. Тому що все навколо заграє
по-іншому стане святковим. Все стане цінним, природа стане цінною, сонце стане Богом. І тоді ти будеш відчувати повністю, що ти в себе вдома, ти відчуваєш батьків, ти відчуваєш, що в тебе все поруч. Все дуже просто. Дякую всім за підтримку. Слава рідним богам!